вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, безумовно, на 100% буде у нас таких, тому що, ну, у нас завжди ексклюзивні гості. Ну, і сьогодні теж дуже ексклюзивний гість. Чому? Тому що це людина, яку можна абсолютно без там зайвих якихось там, знаєте, еківоків назвати головним декомунізатором країни. Чому? Не тільки тому, що він є голова організації «Деколонізація України», яка колись декомунізація, тепер деколонізація України називається. Справа в тому, що ця людина займається цим питанням дуже системно, вже далеко не перший рік. Тобто дуже чітко складають всі, весь перелік всіх, скажімо так, об'єктів, які мають бути декомунізовані, деколонізовані в Україні. Робиться при всіх владах. Робиться при всіх розкладах, і тому, відповідно, більше про це, окрім нього, не може, я думаю, розповісти навіть міністр культури Ткаченко. В общем, все це про Вадима Позднякова. Привіт, пане Вадиме. Привіт. Я ж правильно ваше названня? Так. Деколонізація. А коли ви перейменувались, до речі? З декомунізації на деколонізацію? Та десь на початку цього року. Ми хотіли ще раніше, бо, в принципі, це було доволі логічно, що після початку широкомасштабного вторгнення принеслися і перейменування всяких Ломоносових, Пушкіних, Толстих, які, в принципі, не були комуністами. Тому... Колективних колективного Толстоєвськ. Да, я теж дуже люблю цю фразу. Да. Окей. Ну, давай спочатку в двох словах про тебе. Раптом хтось не знає, хто такий Вадим, то щоб узнали. Про свою організацію, скільки ви цим займаєтесь, ваші цілі, там, які, там, не знаю, ну, понятне діло, що ви рептилоїди, вас там фінансує Сорос, Рокфеллер, там, ну, в общем, прошу, розказуй. Власне кажучи, спочатку ми почали, ми займалися бознак коли з часів динозаврів там, 14, 15, 16 рік їздили, валили всяких там Ленінів, і не тільки Ленінів, в Харкові, в області, всяко такому муть подібно. Так це значить, реакція на тебе от того записаного цього, пам'ятаєш, цей знаменитий мем? Леніна свалив, сволочі, це не тебе, це ти вин, це ти дідулю обідив, да, на тому відео. Клас, я завжди люблю Леніна. Кримський дідусь, я сподіваюся, в нього ще будуть приводи поплакати. Якщо він ще живий. Якщо він ще живий. Я сподіваюся, що він живий, щоб просто він побачив, як Леніна ще раз свалили. А далі вже можна... Можна далі і все. Ну-ну. Тобто ти займаєшся 2014 року? Так. Йо-маю. Тільки не живуть. І досі все це. Стільки всі ці. І не закінчується. Не закінчується. Я сюди їхав, мені вже накидало всякої нової муті. Чекай, а є ще Леніни саме? От, ну я не кажу не на окупованих територіях, там, де ці ублюдки. Пам'ятники вже все, а ось якісь зображення Леніна полишалось. Тобто якісь барельєфи, там, пам'ятні там. Тут Ленін їхав туди та й покакав в такому-то году. Є да. Морда Леніна на барельєфі на цьому, в Одесі. Можна просто підійти, сфоткатися, таке доволі здорово, масивно. Є, десь ще щось трошки полишалося, але треба позгадувати. Ну, в Одесі є досі, можна, воно в відкритому доступі на площі якогось там Квітня, якогось там визволення від фашистських загарбників. Там є цей Ленін, можна до нього підійти. Помазати його за його пику в вільному доступі. Можливо, останній з таких якихось, не в якомусь дикому, забитому, обшарпаному селі. Є ще по якихось будинках культури десь, як би так, щоб не матюкнутися, сказати, десь в дуже-дуже глухих селах якогось там Хмельниччини. Передяг, давай скажемо так, так прямо, так? Так, так, так. Десь... Уж вибачте, друзі. Таке є. Але от, щоб взяти якесь таке місто саме, ну хоча б навіть містечко, ну от тільки в Одесі. От це от лишилося. І плюс там на вокзалі у них на фасаді всякої такої муті. Навіть, де, скоріш за все, лишився орден з Леніним і Сталіним. Вони там невеличкі, ну, да. І там теж таке. Тобто, по великому рахунку, зараз головна проблема вже не з самим Леніним, а вже, з, скажімо так, з чимось поменше. Да, уже... Ну, наприклад, з таких найбільш екзотичних речей, які от по Україні лишилися, які ти знаєш, і які прямо от зразу в пам'яті спливають, що це? Екзотичних? Ну, типу, екзотичних, не знаю, ну, хто там, не знаю, там, пам'ятник Котовському, там, какому-нибудь, там, чи, там, не знаю, якому-нибудь там, красному, там, командиру, там, чекісту, там, і так далі. А воно то є, але воно все-таки якимось вже маловідомим персонажем. Угу. Треба щось позгадувати. Ну, може, в більшості то, що було прям таке, якась дікуха, типу, Котовських, Чапаєвих, Щорсів. Покликаємо київського щось. Зараз ми про Київ окремо поговоримо і про що це теж. То воно в більшості позносилось. Є якісь місцеві локальні комуністичні виродки по якимось там містечкам. Ага. В основному проблема зараз це всі меморіали Другої світової війни. Там просто, навіть я вже мовчу, цих радянських солдатів багато де не готові зносити. Але серпи молоти, зірки, ну, діти на 9 травня, водили дітей 8-9 травня. В десятках населених пунктах покласти квіти біля серпів молотів. Слухай, у мене таке враження, що дуже багато такого на Полтавщині. Я правий?
От чомусь саме на Полтавщині. І тому що це великі сільські регіони, там багато сіл. А так такого Хмельниччина, Вінниччина, Полтавщина, Сумщина. А, та, згадав за Сумщину. Там є Ленін, Ленін з казак, цим, з Чубчиком, Ленін казак. Вони сказали, ми після перемоги. То, наприклад, ні. Мать моя жінка, що серйозно? Є Калінін. Є, ух, йомає, там в Писарівці теж якісь Будьонівці. Це дуже багато всього. Сумщина просто не початика робота. В кожному селі щось є. Полтавщина, Чернігівщина, Черкащ. Всі оці от наші центральні хліборобські землі по селах, по невеликих містах, стільки ще всякої муті, що вистачить роботи, на жаль, не на один рік. І ніхто ж особливо не ініціює на місцях. Ну, тобто дуже рідко хтось щось десь хоче зробити. Ну, а вони кажуть, так а що, воно стоїть. Кому що воно мішає? Що? Ну от, от кому воно мішає, так. Да. Слухай, ну так, зараз ми, я думаю, просто пробіжимося взагалі по регіонах, по окремих містах, щоб було зрозуміло ситуацію. Просто ще, ну от я, до речі, ніяк не можу забути, я пам'ятаю, яким для мене шоком було, ну, понятно, Луганськ окупований, але, як пам'ятаю, ти вдумайся, там було таке, значить, переулок особого совіщання. Друзі, якщо хто не розуміє, що таке особове совіщання, це от ті самі сумнозвісні трійки, які під час великого терору 37-39 років виносили беззаконні там розстрільні вироки тисячами кожен день. Уявіть собі, в Луганську був провулок особого совіщання. Вас дивує, що сталося потім з тим містом? Мене ні. А потім мені розкажіть, що назва не важлива. От, до речі, я хотів тебе так, ну, загальне питання. Як тобі здається? Раніше ж дійсно після 14 року була величезна кількість долбодятлів, які продовжували казати, то яка різниця, ну, як, ой, хто це казав, я навіть забув, яка різниця, на якій вулиці зустрічатися, під кайпанмідником кому, ой, хто ж це був, а, це ж був президент Зеленський, та ні, це небо, певно, вороги брешуть, не міг він такого казати, ви розумієте, але, якщо без жартів, зрозуміли люди важливість неймінгу, чи ще досі є, які кажуть, яка різниця? На жаль, є. І поясни, якщо вони, скажімо так, буду грубим, закрили свого рота перші, може, півроку початку широкомасштабного вторгнення, в коментарях ніхто нічого не писав. Зносилося, перейменовувалось, жодного коментаря. Зараз повилазили ці жіночки з квіточками на аватарках, якісь люди, які себе... Зараз тебе сексистом назвуть, скажуть, як ви можете? Ви, напевно, жінок не любите, да? І чи таких самих чоловіків. Стільки ідіотів повилазило, це просто треш. І це... Аргументація яка? І от що саме? Мені гроші, нам треба гроші туди. У нас нема грошей. Давайте після... Хтось каже, давайте після перемоги. Це найкращий варіант. Тобто, а так загалом пишуть, вам що, більше нічим зайнятися? А це, а гроші вам нікуди більше витратити. А зробіть дороги, а зробіть то, а зробіть все. Ну, при тому, що люди самі ніколи за своє життя нічого не зробили, насправді. Дороги? А при чому тут дороги до пам'ятника Леніна там, чи якоїсь дряні? Я не можу зрозуміти. Я теж не можу зрозуміти. У людей в голові перепрошу. У дуже багатьох. Тобто люди не розуміють, я в Чернівцях був вчора, ми ходили, об'їжджали вулицю, яку вже перейменовано в 16-му помроці на Січових стрільців. Мать, 20 показчиків Московської олімпіади. В Чернівцях. Чернівцях. Московської олімпіади. Кого? Ну, і це ж просто треш. А що місцева влада каже? А місцева влада, ну це приватні будинки. Ага. І такого, вони перейменували дуже багато вулиць, але є Московські олімпіади, щось десь Червоноармійська, десь ще щось. Ну, тобто не поміняли показчики, абсолютно. А багато де. От дуже мало міст, де, які все ж таки поміняли показчики. При тому, що насправді, хто там не розказував, що це великі там нереальні гроші, нічого подібного, це, ну, якщо їх закупляти оптом, то ну, це не такі великі гроші для будь-якого міського бюджету. А по селах вони і так тих показчиків ніде особливо не було ніколи. Тобто, навіть якщо є, то Леніна 109, то Леніна обламали, 109 лишили і поїхали. Бо насправді це просто повна біда, що практично в кожному селі СМТ вулиці перейменовані, ти приїжджаєш Леніна, Свердлова, Чапаєва, Фрунзе, що сон, а мені сьогодні скинули фото з Бородянки, будинок написано «Діти», Леніна якась там-там. Або там ще «Люди», Леніна якась там-там. Ну, вони зараз не зняли. Леніна. І такого багато по деокупованих селах Київщини. А цей, а пам'ятник, як не хотіли знімати стелу на честь Брежнєва в деокупованій Калонщині Макарівського району. Жесть. Там щось його якось якимось цементом підмазали, але ну йо-моє. І це деокуповані, так і по деокупованим територіям таке є. Люди, я не знаю, що може бути в голові, що якщо у вас вже перенеслось таке, там вже є будинки якісь напівзруйновані, ну, або пошкоджені. Леніна, Свердлова, Маркса, Московське. Це всюди. Слухай, а що з, ну, тобто, зрозуміло, що мені здається, є все-таки суспільний... Чи, окей,
Незрозуміло, власне, чи є консенсус по Русні, тобто Пушкіних, Толстоєвських, Лермонтових, тобто у нас є закон тепер, який так само забороняє будь-які назви, які походять з Росії, з Російської імперії, незалежності, не тільки про комунізм йде мова, комуністичну добу, то наскільки є готовність зносити це? Та вже багато типу зносили. І, до речі, найцікавіше, що багато міст, сіл чекають відмашки Мінкульта. Наприклад, ну, не буду називати, наскільки це ватне місто, хоча пофіг. Болград. Одеська область. Ну, Болград. Ну, таке. Воно там такий собі настрій. Ну, Басараде, да. 8 місяців тому надіслали на Мінкульт лист, що вони готові зняти Пушкіна. Так. Де? Болград, Одеська. Вони самі готові. Тобто не з Києва прийшла рознарядка, закону не було, нічого не було. Дайте нам відповідь, дайте, щоб ми його просто, дайте бумажку, щоб ми його знесли до своєї матері. І такого багато. Там чекають, щоб солдата совітського зняти, там ще щось. Зробіть, у вас є ці реєстри. Вам, і плюс вам стільки понадсилали цих громад. Працюйте, зараз такий час, що треба працювати дуже швидко. Ну, у вас скільки чекає, як там цей же Філатов, який чекав скільки? Місяців теж 8. Так ні, я не отримав відповіді, позносило так. І потім воно розчехлилося. Тобто, ну, так можна теж, да? По факту. Ну, по факту дуже багато, ми так і працюємо самі. Тобто, Мінкульт, якби привіт Мінкульт, хтось може слухає, бачить. Ми громади чекають, а поки громади чекають у ваших відповідей, то вони просто самі зносять, і по факту потім, коли ви підпишете цей папірець, да, добре, добре, ми знесемо, ну, а його вже нема там 2 роки. Слухай, а до речі, я хотів спитати, чи не розважаються наші прекрасні правоохоронні структури, наприклад, тим, що ти там знесеш якого-нібудь там утирка радянського чи російського, а потім місцевий прокурор такий, о, клас, зараз ми планчик зробимо, вандали, кримінальне провадження. Є таке чи ні вже? Були такі історії, не буду озвучувати зараз області, чому? Де листи... Та ну, да, озвучуй. Хай буде, хай люди знають. Ми ж будемо зараз... Я ж кажу, з зараз Києва ми... приходили на одну... З Києва? Так. Тобто в Києві. А хто це? Що це за орган був? Наскільки я пам'ятаю, Генпрокуратура. Прислали лист, тому що пам'ятка була національного значення. І там, а що це було взагалі? Це совєтський солдат на кордоні. А. Що там формально треба було дозволи Кабміну і щось воно. Це я не знаю, чому... Вони кримінальне провадження відкрили по факту? Ні, воно щось надіслало, що, чого ви так це зробили. Щось таке. Ні, ну хоч без кримінального провадження. Так, воно мені і кажуть в адміністрації, якщо ми боїмося, що ось прокуратура, це, і вони за нами всім уважно слідкують. Тобто, насправді, якби дуже багато де готові позносити цих пам'ятників, треба бумажка з цього Мінкульта, що ось. Плюс Мінкульт порозсилав ці звернення ще в квітні минулого року, що ось, давайте через нас все, ви не можете демонтувати, можете перемістити в музейний простір. Знаєте, 2000 радянських солдатів, які стоять тільки по західних районах, в одному музейному просторі, одному Богу відомо. Плюс пам'ятники Другої світової війни. Давайте вирішувати після перемоги. Після перемоги. Тобто, багато громад уже самі готові зробити це все. Ну, не, чесно скажу, може, якщо в центрі на сході там цих совєтських солдат, що будуть на них молитись, і казати, да, це мій дід воював, хоча це теж насправді така символіка, яку треба прибрати, лише тільки прізвище, то в західних регіонах є чіткий маркер, що совєтський солдат, їх називають Альошками, це червоноармієць, це окупант, після нього було виселення, репресії, він не потрібен. Його хочуть позвати Чернівецька, Хмельницька, Волинська, Рівненська, Закарпатська, Львівська, Франківська, Тернопільська. Але ніхто в більшості в провінціях ніхто без дозволів нічого робити не буде. Ніхто не буде брати відповідальність. Тобто, ну, десь в якихось регіонах ми зараз скачали, але чесно кажу, це в більшості ніяких дозволів з Мінкульту ніхто не отримав. Тобто ми, знесли, скажу, да? Так, домовилися, сільський голова заплатив трактористу, поставив горілку і все знесли. Тобто, ну, якщо ми будемо ще чекати, скільки ми будемо вже чекати? Вже півтора року скоро від повномасштабного вторгнення. І скільки там тих дозволів було на демонтажі? Я розумію якісь законодавчі моменти, що прийняв цей новий закон, про який можна виводити пам'ятники. Реально так довго. Можна було якось ці закони швидше приймати? Вони ж були зареєстровані в Верховній Раді набагато швидше, набагато раніше. Можна було не відтягувати, або можна було ще там в 2040 році їх прийняти? Можна. Я думаю, що... Багато хто особливо... От, до речі, ладно, менше з тим, не буду язвіть. Просто от я... Це дуже складно, насправді. Бо моє ставлення до нинішнього міністра культури дуже складно просто навіть втриматись в безобсценної лексики, просто розумієте. Тобто, що ця персона коїть, я вже мовчу про те, як ця людина, насправді, на мій погляд, має бути притягнена до кримінальної відповідальності за те, як він не вивіз жодного музейного експонату з регіонів, які 100% би попадали під удар Росії.
як то в тому числі і Мелітополь, і Маріуполь, і Чернігів, і Харків, і ладно, не будемо про це, вже багато разів говорили. Але окей, що стосується цієї всієї історії, тут же від Мінкульта, по ідеї, нічого не треба робити. Тобто, от, грубо кажучи, тобто, що від давай так, от технологічно, що зараз має зробити Мінкульт, щоб нарешті ми всіх цих Альошек і Пушкіних знесли к чертям собачим? От, ну, технологічно що? Просто указ видати окремий, чи що? Ґрунтуючись на тому законі, так, який прийнято Верховна Рада. Ось зараз розкажу бюрократично. Прошу. Якщо до прийняття оцих цих пакетів законів, є ще і про деколонізацію, і цей закон про пам'ятки, він там окремий, так. На підставі якого можна вилучити з реєстрів. Якщо раніше вони могли виводити пам'ятки з реєстрів тільки на звернення громад, тільки чогось хріна вони цього не робили. Ну, дуже повільно. Ну, mm-hmm. Там цих листів лежить, я не знаю скільки. Там можна по кожній області проїхатися. Я спілкувався з львів'янами, хмельничанами, рівнянами, закарпатцями, там, харків'ян. Там всі кажуть, Мінкульт де? Ми надіслали листи, ні відповіді, ні привіта. Тобто, по-перше, на самі звернення вони мали б винести. Ну, вони мали б працювати 24 на 7, це все систематизувати. Видати величезний наказ, або хоча б там, по 100 пам'ятників, просто отак пачками. Ніхто, ну там, одиниці цих пам'ятників, пару десятків, окей, вивели. А зараз, формально вже з цим законом, Мінкульт матиме повноту права перелопатити всі пам'ятники і вивести їх всі з реєстрів. Тобто тепер вже всі карти в руки, щойно цей закон буде чинним, то вони вже... А він чинний чи не чинний? Той, що про пам'ятки, ще ні. Там теж щось пару місяців на нього дається. Щось таке. І плюс про деколонізацію теж. Тобто ти хочеш сказати, що Мінкульт абсолютно легально зараз не робить нічого, да? Тобто забило було? Ну, як сказати, якщо вони... могли забити болт на ті громади, які не звертались до них. Uh-huh. Тобто, у них є списки всіх цих Пушкіних, Толстих, Достоєвських і так далі. Вони просто формально, згідно процедури, хоча... Було б бажання, можна було б... Було б формально, згідно процедури, не могли їх... Але ж є дохріна громад, перепрошую, які зверталися. Чому Філатов... Ну, при всі... Мер Дніпра мається на увазі, так. Так, чому він... Ну, скільки... Так само, ми йому писали, що ось не... де, чому не знайти там Пушкін, ще. Довелося йому виходити на скандал з Ткаченком, тому що скільки вони місців, а потім такі Ткаченко піариться, ми знесли. Та я не хочу зараз багато матюкатися, але навіть коли вони в цю інфографіку подали в кінці року, що от стільки-то пам'ятників знесено, таких-то Пушкіних, совєтських здатки. По-перше, ви подали абсолютно неактуальну інформацію, ми знаємо набагато більше. По-друге, більше цих пам'ятників було демонтовано з такою-то матір'ю, зі спілкуванням з цими громадами, з перемовинами, щоб вони їх це швидше зробили. Ви до цього, до більшості, не маєте відношення взагалі ніякого. Якби ви не тормозили процеси, дали б набагато швидше дозволи, винеслись би ці пам'ятники, цих, може, і Пушкін взагалі б вже не було. Слухай, ну я не можу тоді зрозуміти, може ти мені поясниш, а яка позиція Ткаченка реально? Тобто в чому питання? Що це за проволочки? Просто бездарність, яка не вміє працювати, яка, ну, але з іншого боку, Ткаченко має досвід великих менеджерських посад. Тобто, давайте так, людина перед тим, як стати міністром культури, дуже довго очолювала величезний телевізійний концерн 1+1. Тобто, сказати, що він там зовсім дятел в цьому смислі, ні. Що Мінкульт, в принципі, я думаю, по кількості людей менше, ніж 1+1 по кількості процесів. В чому проблема? Я не можу зрозуміти. Просто, знову ж таки, так? Чи це якась, ну, я не знаю, такий злий умисел? Що це таке? Я думаю, що йому, скоріше, просто байдуже. Таке, знаєш, це не пов'язано з якимись великими грошима, якимись там впливом. Десь можна, от як вони робили періодично. Приїхали, зробили там з Чкаловим і Ватутіним піар-акцію. Дивіться, Мінкульт надав дозвіл, все зволіло. Дивіться, ми проводимо деколонізацію, там ще якісь пам'ятники, пару дозволів дали. Дивіться, ми надали дозвіл. Дивіться, ми надали дозвіл там. Так ви б мали б не по два, не по три пам'ятника, ну, а 100 по 200, по 300. 100 в один тиждень, 100 в другий, 100 в третій, 104, якщо це не піар, якщо це систематична робота. А то, що ви там мучилися, чухалися і одеплилися з тим Чкалем у Ватутіна через бозна скільки часу? А що там Щорс зараз у Києві робить? Що Пушкіни ці все стоять? Окей. А до речі, а що по Щорсу? Я одразу, раз ти вже задав, мені просто дуже цікаво. Який статус цієї пам'ятки, чи що це таке, там, не знаю, ну, там, пам'ятника, погруддя комуністичного цього. А національного значення, там через Кабмін треба вводити. Але знову-таки, окей, там Кабмін, але Мінкульт може звернутися до Кабміну. Все одно це все... Так вони і є Кабмін. У нас монокоаліція, вони більшість, всі у нас все одним людям належить. Пішов Ткаченко, позвонив, будь ласка, виведіть там такі-то пам'ятники. Чиновники сіли, клерки, за день написали, поставили штамп, спустили на Мінкульт. Все, Щорс вже не пам'ятка. Ну, умовно кажучи, ми розуміємо, що все це політичні рішення. Ватутіна б теж ніхто не виводив. Ой, це взагалі болюча тема Ватутіна. Ну, добре, що його зняли.
найбільшого кривавого, одного з найбільших кривавих катів українського народу, до речі, нагадаю. Це реально була, мені здається, національна ганьба, що ця мразота стояла біля Верховної Ради. І дуже добре, що нарешті це сталося. Правда, могила, Вадим каже, там лишилася, але про це ми трошки пізніше поговоримо. Я просто хочу, щоб, ну, от, загальна картина. Тобто, ти вважаєш, грубо кажучи, що просто Міністерство культури вважає, що це не важливо для нього, воно йому не потрібно, тому, по суті, воно... Тобто, це не саботаж, це саме просто... Не знаю, хоча це теж саботаж, бардак. Ну, що скоріше, це не свідомо, якби було б свідомий саме саботаж, такий там воно б взагалі блокувало ще сильніше. Я думаю, це такий загальний пофіг. Угу. Що з самого Ткаченка. Я знаю, що у нього є ще плюс-мінус, які там певні адекватні працівники в структурі, які намагаються це все рухати там в самій середині. Але сам Ткаченко міг би за великого бажання, та й навіть не за великого бажання, за малого бажання це все зробити. А до речі, щодо Ватутіна, там же ж поруч ще стоїть цей пам'ятник арсенальцям. Yeah. І Мінкуль, до речі, видав дозвіл нещодавно на його демонтаж. І тут тепер уже питання до Кличка, але це вже окрема тема. Ну, ми зараз просто з тобою окремо будемо кожне місто велике розбирати. Я думаю, там зараз про Київ поговоримо. Про всі пам'ятники, що в Києві у нас теж дуже є багато чого, на що треба звернути. Ну, окей, Чорс, це тільки перше. Закінчуючи цю таку, ну, скажімо так, велику тему, просто хочу зрозуміти ще останнє. Тобто, грубо кажучи, з твоєї точки зору, у нинішньої влади в цілому, я вже не тільки про Мінкульт кажу, у них є політична воля закінчити цю деколонізацію чи ні? Це цікаве питання. Ну, бо я розумію, ми зрозуміли, да, Ткаченко, окей, понятно, вопросов нет. Ну, в цілому, ми ж розуміємо прекрасно, що в нашій прекрасній країниці зараз ні черта не буде, поки це не захоче зробити Володимир Олександрович Зеленський і його вірний падован Андрюша Єрмак. Відповідно, от що там ти чув про позицію? Ну, формально механізм запущено, закон вже ж підписано. І він вже власне. Тобто, без нього там уже йде процес іде так по процедурі, що не зачіпається верхні ланки влади. Спочатку там дається якийсь період на цих на самі ради, потім на міських сільських голів, а потім вже мають цим завершити процес обласній адміністрації. І от тоді вже буде залежати багато від голів. А якщо, наприклад, умовно в тому ж селі там якийсь голова міський там, чи селищний голова просто візьме і не відправить там запит, тому що він вважає, що це ок, чи йому пофіг, чи що. Ну, так і буде, як з декомунізацією. Коли ми знаходили пам'ятники Леніна на Хмельниччині в 2021 році. Клас. І не тільки. Там ще підпадає під дію закону. Стоїть 23-й рік, уже кінець травня. Скільки років ви мали знести? Сім. Ну, стоїть же. Так само, я думаю, десь щось залишиться абсолютно спокійно. І тепер пропоную пробігтися по регіонах, по ситуації. Давай, напевно, розпочнемо з великих міст, міст-мільйонників. От, власне, з Києва і розпочнемо. Бо це столиця. Ну, у нас там на днях, я бачив, Київрада прийняла, до речі, черговий великий пакет перейменувань, де достатньо така курйозна історія, коли у нас одразу перейменували станцію метро, яка ще не побудована. Ну, у нас має бути станція метро на Виноградарі, яка має називалася Проспект Правди. Тепер її перейменували на Варшавську. От. Ну, метро ще самого нема, її вже встигли перейменувати. Це забавна історія. Плюс у нас є, там, перейменували ще знову такі кілька станцій метро. Тепер нема станції Дружби народів, яку я все життя називав Дружба уродів. І вона тепер буде називатися Зверинецька. Причому дуже смішно, коли рашистський Марк Солонін, історик великий, намагався посміятися. Хі-хі, тупи хахли, перейменували. І мені хочеться сказати, слиш, ти кусок тупого. Ти себе істориком вважаєш, ти хоч би почитало про те, що чому Зверинецька взагалі назва. Ну, так, це просто до того для любителів послухати русню. От. Але у нас є величезна кількість в Києві всякого Чорс, це те, що перше в голову приходить. Оцей згаданий твій пам'ятник цим, як вони там, арсенальцям. В общем, багато всяких. Що в Києві? Поясни, будь ласка, відбувається. Від А до Я. По вулицях. В вулицях процес це не то, що запущений, він іде плюс-мінус хорош. Адекватно. Там вже залишилось, я думаю, пара пакетів, і вже майже там все питання буде закрите. Ну так, там вже... Інша проблема. Показчики навіть з того пакету 15-16 року, 14-го, майже ніхто ніде не міняв. Тобто вулиці перейменовані, але якби там по деяким центральним вулицям не пройшлись мої друзі,
Там би досі була Горького, Червоноармійська, ще щось. Тобто це одних тільки Червоноармійських. Там зняли, це ж минулий рік, кілька десятків. Йо-моє. Тобто по Києву проблема в тому, що вулиці перейменовані на папері. Десь хтось чуть-чуть поміняв, але центральної політики київської влади не було, що ніхто нічого не поміняв. Тобто вона, як вулиця називається, вона утверджується нова назва в головах людей, якщо там табличка висить. Ну, що да. Вона не Леніна, а вона там, Січнева. Якась там Лютнева, Березнева і так, ну неважливо. Тобто, якщо вона перейменована, то треба міняти показчики. І одразу знімати старі, щоб люди туди викликали таксі на нову назву. Безумовно. Щоб люди викликали доставку, там якісь готелі були на цих адресах, підприємства, щоб вони вже звикли. Тому що якщо там табличка Горького, то ну... Ну, Горького хоч... вже, напевно, ні, а от Червоноармійська, я думаю, багато хто. Мені цікаво, скільки буде проспект Перемоги в голові мінятися, скільки буде мінятися площа Перемоги на Галицькою. Ну, побачимо. Ну, тут питання в тому, що те, що було перейменовано ще 8-9 років тому, досі оце, не поміняно. Так. Оце, тобто у людей в головах воно досі до кінця не ствердилось. Mm-hmm. Треба міняти візуалку. Якщо я можу, не сильно можу, але давай візьмемо так. Якісь невеликі міста і кажуть, ну, у нас нема грошей, давайте колись потім. Добре, там є якісь села, якісь забиті сільські ОТГ, селищні, я не знаю, навіщо тільки ці ОТГ потрібні. Ну, якщо там люди живуть, це дуже. Якщо там нема грошей, вони треба, значить, ще об'єднуватися. Є дуже багато в Україні неспроможних територіальних громад, це взагалі окрема тема для розмови. Я так розумію, колись буде ще нове укрупнення, тому що є громади, які нічого не витягують. Ну, є таке. Але коли каже Київ, ну, коли в Києві нічого не робиться, ну, тут що, нема грошей, ну, давайте будемо чесними. Ну, тут такі гроші крутяться, що поміняти ті показчики, була б політична воля. Та да, можна було б на раз. Сьогодні приймається рішення. Завтра виділяються гроші. Скільки там? Ну, дуже багато їх треба міняти, тому тут, скоріше, технічний процес. Але можна на кілька фірм розподілити, ну, пару місяців почекаємо замінити. Дати розпорядження на всі ці комунальні РДА, там, да. І вони швиденько все замінять. Ну, як в Харкові, під процесі декомунізації, найсмішніше. Кернес взяв, замовив і поміняв, тому що це гроші. Ну, і майже ніде не лишилося старих. І в Харкові люди найцікавіше, про процес документації, звиклися часто з нового назвами. Ніхто вже не пам'ятав, що проспект, ну, мало хто називав проспект Науки проспектом Леніна, там вулицю Блюхера, там теж мало хто називав, там вулиці якусь там, ну багато вулиць було перейменовано, але замінені всюди таблички, в Google Maps це все поміняло, все. 2-3 роки пройшло, люди вже починали повідвикали. Якісь там бабусі так на лавочках називали, що вона ж, це ж проспект Леніна. Ну, але в основному вже всі називали нові назви. А по Києву проблема в тому, що куди не зайдеш, те, що перейменовано навіть в процесі декомунізації 8 років тому, в більшості ще старі показчики. З цими ж буде так само. Якщо ми ті ще не зроблено, то хтось буде робити нові? Я сумніваюся. І це приведе до шаленої плутанини. Тобто, якщо тоді перейменовано стільки вулиць, і зараз, ну, а показчики всі старі, це треба просто сідати зараз, витратитись один раз і зробити, інакше це буде а люди будуть, обиватель буде матюкатися. Тому що воно перейменовано, воно все одно так, і все буде плутатися, і це буде проблема. Окей, це з вулицями. А що у нас по пам'ятниках, там всяких по грудях? Ну, ти поняв, коротше, ну, всяких мій там... колега в список пам'ятники по грудям, меморіальні дошки, якісь зірки, серпомолоти і проча така муть. Більше 300 об'єктів ще є в Києві. Ну, у мене одразу, чи не перша асоціація, це, звичайно, міст Патона, друзі. Він і так не ремонтований, а ну, всі ці зірки, прямо коли ти на нього заїжджаєш, я думаю, всі бачили це прям... Ну, метро, до речі, там зараз вроді як щось там декомунізують, барельєфи, це не дивно. Ну, от, наприклад, те, що не театральні було, яке було імені Леніна, к слову сказати, колись. Там вже, здається, барельєфи що-то там закривають, міняють чи ні? Дивись, я сьогодні переїхав до Києва, станція метро вокзальна, йдеш? Так. Барельєф з Червоної армії, написано «Слава Червоній армії». Красава. І таке «Слава борцям за владарат сусідній». Ще один там трошки далі з серпом і молотом. І ще барельєф на честь Переяславської ради. Клас. Де росіяни і українці братаються. Невже це так важко хоча б було б закрити? Хоча, не на часі. Не на часі. Не на часі. Не на часі. Окей, а що з пам'ятниками? Багатько, ще всяких більш таких дрібних. Окей, є там щось, Пушкін не один же ж. Чекай, а от, наприклад, той Пушкін, який у нас, парк Пушкіна, той, що там біля КПІ, він міський, чи це теж треба, щоб Мінкульт дозволяв? Це навіть більше, це Кабмін. А чому? Тому що пам'ятка національного значення. От це, это пам'ятник національного значення? Отак, да. У нас в 32-му році незалежності це пам'ятник національного значення. Хто це? Ну, ладно, мовчу.
Так, ну, продовжуй, мені цікаво, який ще трешак у нас тут в місті є. Є Пушкін на Контрактовій на будинку. Прямо просто на будівлі. Де? Не пам'ятаю, Костянтинівська вулиця, десь на третьому поверсі. Такий схований секретний Пушкін, його можна побачити. Ні, це я навіть не розумію, про що ти кажеш, якщо чесно. Ні, на третьому поверсі таке погруддя до історичних часів. Просто навіть в моїй гімназії імені 153, де я вчився, яка була імені А.С. Пушкіна, його просто взяли і знесли сама школа. Ні, його не знесли. Як не знесли? Його закрили. Він закрили. Там всередині. А ще не знесли його? Не знесли. Але по ньому є рішення про демонтаж, я думаю, що все ж таки дожмем. Його закрили і пофарбували. Типа знесли, і спочатку вони самі сказали, що ми його знесли, а він там всередині сидить. Ага. Тобто не знесли, а це скотиняки. Я теж спочатку думав, що знесли, а потім мій друг поїхав, подивився, постукав, а там Пушкін всередині є. Вони його просто накрили. А що це така технічна складна процедура його знести, чи що? Всі хочуть дотримуватися цих процедур. Ну, багато хто хоче дотримувати, що ось незаконно, потім мене прийдуть, оштрафують, кримінальні справи, ну, або освободітельні прийдуть. Ну, так. Да. Ну, це ж я не думаю, що це історія про ждунів, це просто історія про те, що всі свою... Я вибачаю за такий ублюдочний мемчик радянських часів, але, знаєте, більше бумажки чи ч***, да? Ну, такий чиновничий підхід бюрократичний, правильно ж кажу? Що ще? Якийсь трешак, який от прям трешак лишився? Трешак, можна там, де меморіал Другої світової війни, дивись, там можна пройтись, там назви російських міст є. Новоросійськ, Ленінград, Тула. Ну, тут складніше, напевно, вже, я думаю, там треба, там це вже робота серйозна його прибирати, ні? То, що там назви, хоча б назви російських міст, можна було спокійно прибирати. В Одесі та прибрали без особливого ламу. Просто цим же мостом Патона, я думаю, ти ж бачив прекрасно, в чому проблема. Це ж воно зроблено, це цільна кована огорожа, як його звідти вигризати? Це треба просто міняти огорожу? Так. Ну, це дуже серйозна історія. Але, хоча, ну, треба дивитися, з якого матеріалу, що, куди, як робилося. Ну, це ж Патона міст, він там реально на твій час був там дуже прогресивний, всі діла та поля. Це треба давати вже інженерам, бо в Харкові, до речі, серпи молоти зсередини повирізали, і все нормально. Дуже багато містів, де всередині були різні серпи молоти, їх отак от просто повирізали, позалишались такі невеличкі отвори, але все окей. Ну, це треба дивитись. Я просто не шарю зварювальну справу, ну, я теж, але я думаю, sorry. Що якщо там показати спеціаліста, він скаже, можливо, неможливо, що робити, куди, як. Я думаю, що все можливо, якщо що, можна і міняти, бо воно все одно вже допотопне. Тобто, грубо кажучи, в Києві, я так розумію, значить, є основна претензія до опять центральних органів влади. А Київ сам, що де Київ сам провтикує з чим? Окрім, ну, таблички, це понятно, а що от де провтикує, чи мер, там, чи Київрада, чи хто? Дуже довго, там же у них є спеціальна комісія. Вони нічого не будуть знімати без рішення спеціальної комісії, яку вона створила, до речі, органа. Але це, до речі, це ти маєш на увазі там, де працює, наші історики працюють, ти маєш на увазі, от там, де, наприклад, господи, дай Бог пам'яті, цей наш класний історик, який в Азові служить, Боже. Да. Цей, Боже, нагадай же ж ти мені прізвище. Алфьоров, так. Питання в тому, що ця комісія запускалася бозна скільки часу, і вони вийшли, що без рішення цієї комісії нічого не робити не будуть. І наскільки мені відомо, завтра буде нарешті рішення про демонтаж цієї комісії по першому пакету цих об'єктів, всякі там дошки, якісь невеличкі пам'ятники, щось там до 60 об'єктів. Може, хорошо. То нарешті, ну, це дуже, з того, що я знаю, це дуже довго запускалося, вимучувало це все, ну, це дуже довго і... Знову ж таки, питання про небажання, чи просто через бюрократичну тяганину? Я думаю, і небажання чиновників Київради, і пофігізм. Які чиновники в КМДА, ну, в Київраді депутати, а то там... А чому? Яка їм різниця? Ну, от знову ж таки, я з точки зору мотивації. Я думаю, теж скоріше пофігізм, тому що це не дає хліб. А, я поняв, в такому сенсі. Тобто, я більш ніж певний. То, що не дає чиновнику хліб, або можливості попіаритися, то ніхто особливо цим займається. А зараз це така тема вже знову стає менш популярна, ти вже там не цей. Народ скаже, а от нам треба дороги. Чи немає вам чим займатися, ото пам'ятники валить, да? Тому воно вже, якщо там рік тому це навпаки можна було на цьому похайпувати, попіаритись, то зараз вже таке не робить. Не настільки робить. Тільки на націонал-патріотичний електорат. А націонал-патріотичний електорат з деяких людей все одно не буде топити, тому що вони знають, що вони. Де і націонал-патріотичний електорат зараз просто сконцентрований на війні більше, мені здається. Так, насправді. І воно... Ніхто особливо за цим не слідкує. Ну, от якщо в відсотковому значенні по Києву знесено, не знесено, зроблено, не зроблено, скільки ти даш?
Я не складно, да? дуже мало, майже нічого. А, майже нічого не зроблено. Ну, зовсім трохи, то більше силами активістів. Тут є ініціативна група, яка це ходить, там зносить ці дошки, якісь там невеликі меморіальні об'єкти. Але там Пушкіна оцього повалили, який стояв біля метро, ну, відносно недалеко біля метро Арсенальна. Я ці не пам'ятаю, який там університет. Транспортний. Транспортний, так. Отам знесли. Тобто, якщо б не активісти, ну, я не пам'ятаю, що взагалі Київська вода щось демонтувала сама по собі за цей період. Окрім Чкалова і Ватутіна. Ну, вже хорошо, я тобі скажу. Так. Це але в більшості велике. Щось таке підчищали саме місцеві активісти. Слухай, за Ватутіна я вже дуже сильно дякую, тому що це прям... Та так. Це просто жах, реально. Пам'ятник ублюдку, який знищив сотні тисяч людей, просто, ну, почитайте, хто такі чорнопіджачники, друзі, ви вже хнетеся, я вже не кажу про Букринський плацдарм чи Лютіжський плацдарм, не даремно ж за ним упівці потім полювали, бо воно, мразь була така, що, я сподіваюся, на тому світі його, не знаю, там, не просто жалять, а просто, щоб він... До речі, от з могилою я тебе ще хотів спитати, дуже цікаво, ми просто з Вадимом говорили перед ефіром. Там же лишається нібито його поховання, да, в Маріїнському парку? Так, і скоріш за все, воно, ну, по фотографіям, воно принаймні його там закопували. Чи він там лишився, чи не лишився, але... Ні, та понятно, нічого вже нема за стільки років, ну, якщо про це. Сама Маріїнка просто це великий некрополь. Питання в тому, що там кого тільки не поховано, і наших, і не наших. Маріїнку взагалі треба, от той пам'ятник, що який там лишився січневому повстанню, оцим комунякам, прибрати, це якраз є рішення Мінкульту, тепер питання тільки до Кличка. Прибрати, огородити це все місце і проводити пошуку останків, тому що там хто тільки не лежить. От на тому місці, де ті парасенальці, да? Так, вони там теж лежать, там лежать і наші, там все перемішано кілька разів, там, ну, це велика Маріїнка, це велике кладовище, по суті. Ніколи не любив там гуляти, чесно скажу. Ну, побачимо, чи це буде. До речі, да, от цей пам'ятник, ну, я навіть, знову ж таки, бо воно зараз перекрито вже дуже давно, я там якось навіть не знаю, що там зараз стоїть, що не стоїть, тому що давно, ну, ми ж не можемо зайти на ту територію без перепустки. Я зрозумів. Ну, будемо сподіватися, що твої слова почують, тому що, насправді, скільки можна з тим тягти, це вже просто. Але за Ватутіна, правда, дякую. Це одна з найогидніших речей, яка була в Києві. До речі, а що, наприклад, з тим так званим цим пам'ятником дружби уродів, от ця арка, яка стоїть у нас там. А його ж перейменував в Кличко в якийсь там, якусь арку Європи чи щось таке там. Ну, і вона просто перейменувала. Тобто зносить ми його не будемо? Ну, принаймні зараз так. Її треба знести, цю ярму, але формально його щось там перейменував, якусь там, якась там арка, щось чи Європи, чи України, ну щось таке прям патріотичне-патріотичне, але насправді просто перейменували типу в наше. Але от таким чином зберігши цю арку. Типу, вона вже не дружба народів, вона вже інакша. До речі, ще одне болюче питання. Ну, от тут я точно впевнений, на жаль, немає ніякої єдності у людей. Це історія з бабою, з палкою. Ну, окей. Батьківщина-мати. От этот гігантський, не знаю, як його назвати навіть, Бовван, який бовваніє над правим берегом, який був побудований в пізньо-брежнівські часи, як частина, їх 4 штуки, у нас в Мінську, в Москві і в Сталінграді, ну, чи він Волгоград, чи Сталінград, я там не знаю, як вони ж, вроді, переміновують, там збиралися 5 Сталінград. Ну, да хрін з ним. Питання не в них. Просто нещодавно, я от згадав, Мінкульт у нас видав указік про те, що у нас тепер, знову ж таки, серп і молот, який у неї на щиті, має бути замінений на тризуб. Я так розумію, що мова про те, щоб її зносити, взагалі не йде. Так. От мені цікава твоя особиста точка зору. Моя особиста точка зору дуже непопулярна. Я багато що вважаю, що це символ Києва. Хто так вважає? Покажіть мені цих ідіотів, бляха-муха. Я реально готовий їм всім. Да, як киянин, до речі, ребят, як киянин, да. Я не понаїхав, якщо що, я просто знаю цю аргументацію, там же ж немає аргументації, скажуть, ну ви понаїхали тут. Ні, я не понаїхав. Я тут живу вже в сьомому поколінні. І це моя мрія з дитинства, щоб це було знесено. Але ти думаєш, шансів на це нема? Зараз ні. Це вона просто гидна совкова. Ну це ж совок, ти просто бачиш, вона вже, в неї така морда неприємна. Але ж ти, баби. Ну як, тобі скажуть, навіть я знаю, навіть з кого її робили. Ну порівняння з тим кошмаром, який в Росії, кстати, морда у неї. Ну так, та наша ще плюс-мінус симпатична. Я просто знаю навіть людину, з якої її робили, там дружина одного з художників. Я тобі серйозно кажу, я знаю. Ну але тобі скажуть, вона ж на Росію дивиться, вона тримає меч і щит, вона обороняє нас. Ну, типу, напевно, да? Коротше, без варіантів, да? Я так думаю, що
так, це як історія з цими радянськими солдатами на західних регіонах, де їм спочатку малювали вишиванки, прапори, герби. А зараз це дуже сумно виглядає. Але просто зараз я бачу, як ці пам'ятники радянським солдатам, на яких намальовані три зуби, українські герби, якісь там прапори, вишиванки, вони просто їх зносять з цим. Тобто, щоб потім не було років через 10, що батьківщина мати буде знесена разом з тризубом. Тому які приліпили, тому чисто, що нічого. Чисто, да пофіг тут в даному випадку. Так, ну просто тризуб. Кажу, що я не бачу тризуби нині. Якби вони хоча б просто, окей, заліпили поки, чимось її спиляли 30 мод. Збавляєш масштаб робіт, щоб її там пилять? Просто це як же ж дорого коштувати буде там щось вирізати? Ну просто це ж гігантська споруда. Я просто не розумію її сенсу зберігати. Ну, вона не українська взагалі від слова. Це над столицею свисить найбільший символ, найбільший пам'ятник, чисто совічно. Ну, тобі зараз скажуть аргументи, на жаль, я тобі скажу, що цей аргумент має місце бути. Ти собі уявляєш, скільки коштувало її знести? Я уявляю. Це, тому, ну, просто, це не стільки... Це дійсно дорога. Це просто капець. Її розібрати, мені здається, як мені хтось говорив, буде, може, навіть дорожче, ніж її побудувати. А там її будували, ой-ой-ой, як там, 5 років, скільки там бетону залито вниз, там... Це і головна ж проблема, що вона досі стоїть, чи з ЦРПМО, там. Бо кожен, хто за неї брався, то дізналося, скільки це виходить ГМРО по проєктній документації, скільки це треба грошей, і такі, да, ми зробимо. Але... камон, от після війни у нас будуть цей зайві гроші, умовно кажучи, щоб цим займатися. Ну, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Це наймутерніший об'єкт, який взагалі є, ця родина мать. Я дуже сумніваюся, що там потрібен тризуб, чесно. Ну, так це Ткаченко, це ж його класична історія. От, як у нього там, пам'ятаєш, да, історія з тризубом, який на самом деле знак із порнухи, да? От це, що от ідея Ткаченка. Мені просто цікаво. Я думаю, що вони це обов'язково спробують зробити. У нас дуже люблять часто якусь українську символіку малювати на якомусь совку, щоб якось його зберегти. Ну, не ліпиться на радянському солдаті, йому зірку збивають, йому тризуб. Але ж це совєтська морда, там взагалі косоокий бурят. Там такі гідні форми, тому що вони їх робили ще й... Альоша Лаша Тумбаєв, так. Да. Ой, і ти йому приліпили тризуби, дивишся, чи як на Івано-Франківщині зробили з совєтського солдата, написано героєм ЗСУ. Він в кірзачах з совєтським цим автоматом, з совєтською каскою і розкосою мордою. Йо-моє, і написано героєм ЗСУ. 41-45, героєм ЗСУ, і совєтський солдат пофарбований. Боже, ну це просто, я не знаю. Ну, до речі, ну, от питання про ці радянські пам'ятники. Окей, там, де просто якісь бовани наліплені, да пофіг, зняли і викинули. Але дійсно є ж багато місць, де це некрополі, де поховані дійсно радянські солдати. Знову ж таки, ну давайте не будемо робити вигляд, що українці не гинули на тій війні. У нас 8 мільйонів українців загинуло в тій війні. І на фронті, ну, 1,3-4 українців загинуло в рядах радянської армії. І дуже багато з них загинуло саме тоді, коли радянська армія вибивала звідти нацистів. От, ну, одні окупанти інших, то така історія. Але, ну, от що нам з цим робити? Ну, от капітально. Тобто, понятно, коли там просто якийсь Альошка стоїть там умовний там десь там на кордоні, да, хрін з ним, зносимо і не думаємо. А от якщо це дійсно могила, що з цим робити? І на ній там серпи, молоти, але от тут похований там герой там Троянського Союзу, там льотчик, шмотчик, там просто там не знаю, могила там, де купа невідомих там солдатів і таке. От що з тим робить? Це таке найскладніше питання, тому що по суті, якщо брати центр і схід, практично в кожному селі ці поховання. Так, власне, ти розумієш. Ну, типу, це теж неправильно, ми ж не вандали. Це ж дійсно могили, і там купа реально українців теж лежить, і це теж правда. І що з цим робити? Збивати, ходити їм зірочки, ну це теж якийсь тупняк, і потім ти ж не всюди його зіб'єш. А якщо там барельєф, на якому вигравлено там прізвище зірочка, і що з тим робити? Стоять зірочку виковирювати, ну це теж якийсь маразм виходить реально. От просто мені цікава твоя думка естетична, просто як людина, яка цим займається дуже давно, і яке тут рішення може бути. У великих містах треба організовувати перепоховання. Це центрів міст на цвинтарі. Угу. Це теж факт. Взагалі це чисто радянська така практика. Ну це Капіща, Капіща робили при Брежневі вже, да. Понятно, що село ніхто чіпати не буде, бо це така кількість грошей і особливо і не треба. Та й вони там і гинули, дійсно, це теж часто з прізвищами там абсолютно повний тупняк, звісно, що пишуть прізвище односельчана там поховані, може бути. Ну це взагалі особлива історія для розмови.
Але я трошки не погоджуюся з тобою, але прошу. Треба проводити про оновлення кожного цього меморіалу Другої світової, тому що кожен меморіал Другої світової, їх будували десь майже всі. 70-ті, 80-ті. 69-ті, 70-ті, щось таке, коли 25 років оцей, коли почали культ Побєди. Ну, Брежнівський, от, І вони майже всі, по всьому постсовку однакові, тобто ці серпи молоти, зірки, совєтські солдати і так далі, і тому подібне. Це зараз... Це шалені бабки, насправді, чесно скажу. Якщо брати загальноукраїнському масштабі, тому ми працюємо просто потихеньку по громадах, це забирається вся символіка. Ці там совєтський солдат уїжджає. Вони, до речі, дуже низькоякісні в більшості, і воно вже сипляться. Тобто вони там 5 років чи 10, вони вже всі посипляться, тому що гарантійний термін у цих альошек закінчується. Вони ж залізобетонні, у них там то рука відпаде, то від голови щось відлетить, то у нього морда відсипеться, йому зробить морду якусь взагалі, таку, що не дай Бог. Ну, тобто місцеві уявимі скульптори в селі. Ой, Боже, це не... Тому солдати прибираються, забираються всі ці зірки, серпи, молоти, і дуже часто там і таблички вже з цими прізвищами побиті життям, Міллю і так далі. Тобто і ті таблички нові замовляють. Тобто це централізована політика потрібна, але це такі шалені гроші, тому ми... Не на часі. Потихеньку це робимо, але щоб робити все на загальноукраїнському масштабі. Тобто просто проблема в тому, що кожен меморіал Другої світової війни, це, по суті, на жаль, радянське капіще. Тобто дітей ведуть покласти квіти до його дід, ну, де прізвище, де його дід, а там серп молот. А там Альошка, тобто, а у них там нема грошей, нема то, нема сьо. Ну, все, ну от насправді не треба великі гроші, щоб зняти. Просто можна. Ну, хоча б. Але вони спеціально робили, що це от капіще, ти маєш прийти, там має бути радянська символіка. Ну, звісно, ну так в тому ідея була. А якщо всі ці меморіали з часом треба реконструювати, щоб там були просто прізвища загиблих там односельчан, мешканців міста, там от людина прийшла і просто поклала квіти до місця, де похований його дід, або не похований, бо є просто табличка з прізвищем діда. Без серпів молотів, без нічого, ніяких совєтських солдат, там вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні. Я пишу там Петренко, Сидоренко, такий-то. Люди прийшли, поклали квіти, все. Поклали в шаломалу пам'ять. А якщо там уже якийсь серп молот, якась ще, ну, це, на жаль, було все побудовано в стилі радянських капіщ, їх в Україні кілька, не то, що кілька тисяч, я не знаю, 1010, я думаю, є. Ну і коротенько, давай по великих містах. Харків, Дніпро, Львів, Одеса, там, що в плані там, в плані всіх? Харків, з вулицями дуже-дуже все сумно, перейменовано там кілька десятків. Ще треба більше 500 перейменувати. Процес поки не сильно швидко йде, я не знаю, скільки часу на це піде. Щодо пам'ятників, дошок, потихенечку щось знімається. Не все, але ось я недавно публікував статистику по областях, і Харківщина там одна з перших, то тільки тому, щоб в Харкові багато чого позносили. Саме всі ці дошки, якісь пам'ятники, погруддя, багато чого позабирали. Плюс багато по чому я знаю, що чекають, до речі, харківська влада чекає, ну, чекає рішення Мінкульта, щоб дали дозвіл зняти оці цепи молоти з міської ради і так далі і тому подібне. Тобто, в принципі, вже є політична воля це все демонтувати, і потихеньку воно щось демонтовується, і слава Богу. Тобто, у той мертвяк, коли все стояло, як було при Кернесі, такого вже нема. Ну, вже реально рухається, іде, і слава Богу. Так, Дніпро, ти сказав, що там, ну, там теж є, так розумію. Ну, там теж, ну, скажімо так, Філатов провів показову порку цих пам'ятників, але там лишилось ще до Філатова. Ну, це теж Дніпро тут. Окей, Одеса. Одеса. Ну, хоч Катруську зняли, вже ну, хорошо. Ну так, і Суворова. Ну таке, до 200 вулиць треба перейменувати, процес запущений, що це головне. Причому назви абсолютно кончені нові будуть, тому що там оця працює в комісії. Ця Навіжина, я не пам'ятаю, як її звати, Навіжина бабка з московського патріархату з Одеси. А, я те зрозумів. Господи, це просто треш. Так, от тому там назви вулиць, там треба пошукати. Квітнева, Травнева, Ягідна, да? Там ще щось веселіше, я зараз не скажу. Імені приморського бичка там, да? Ну, щось таке, там взагалі треш, я не хочу зараз, мені треба сісти проаналізувати, щоб написати свою думку, але... Я бачив, в коментарях люди писали назви, я не вірив, що такий ідіотизм просто можливий. Щодо пам'ятників, дошок, вони щось там потихеньку знімають, і ми їм надсилаємо, вони, є рішення комісії про демонтаж купи всякого лайна, але вони щось поки його не забирають. Тобто там є рішення про демонтаж Горького, Толстого, ще якоїсь муті. Чому вони досі їх не забрали, хоча є рішення за демонтаж про Березень, я не знаю. Чесно, поки ще не намагався розкачати цю тему, бо не було часу. Ну і найгірше місто, поза твоїми враженнями, де взагалі кінь не валявся. От просто кінь не валявся. Де найгірше в Україні?
Це складно сказати, бо десь щось, хоча б щось робилося. Угу. Тобто такого, ну, щоб взагалі трешак... обласні центри. Угу. Ну, сумно, ми в Миколаєві. В Миколаєві сумно, так? Да? Ну, там не... ну, там взагалі не до того було, не. Ну, але... Але в Херсоні процес запущено зараз. І, в принципі, Херсон, ну, це в Харкові з вулицями біда. Я зрозумів, я зрозумів. Ну, але все-таки, бачиш, процес потихеньку йде. Дякую, що ти, так сказати, методом копнякової демократії це теж в тому числі підганяєш, це дуже важливо. Я просто чесно, шановні глядачі, слухачі, я не сумніваюся, що там опять потім нам будуть писати, що ми ублюдки, там, типа, не то робимо. Але просто ви, я не знаю вже, що має статися, щоб люди нарешті зрозуміли, що як корабель назвеш, так він і попливе. І невже ви не розумієте, що Русня покрила своїми топонімами, дуже часто, до речі, понівечивши наші топоніми, спеціально це робили, своїми пам'ятниками, своїми барельєфами. Вони ж це робили не просто так, вони, як би сказати, показували межі свого ареалу. Вони намагалися зробити нас частиною свого цього ареопагу. Якщо ви не розумієте, що коли ви говорите російською, що коли ви вважаєте, що це не важливо, ну, потім не дивуйтеся, коли знову і знову війна буде приходити в вашу хату. Я вже не знаю, що ще треба, щоб сталося, щоб нарешті це зрозуміти. Як ти кажеш, у жіночок з квіточками на аватарках. Я просто розумію, про що. Це в жодному разі не сексизм. Це питання в тому, що чомусь от так це виглядає. Ну, перевірте, я просто єдине на захист Вадима, не те, що захист, на підтримку Вадима скажу. Я дуже добре пам'ятаю, от, як отакі от біснувались жіночки з аватарками, коли Новоград-Волинський на Звягіль перейменовували. От у мене прям чітка от, прям асоціація, як вони там... Все, спокійно, тихо, спокійно. Де вони ділись? Вадим Позняко, лідер організації Деколонізація України. Дякую тобі за те, що ти робиш, і удачі тобі в усьому, що ти робиш. Нафіг Толстоєвських з України. До зустрічі.